Вірте в нашу перемогу. В нашу народну перемогу. Тому що перемога Ляшка – це перемога кожного українця, який сьогодні безробітний, незахищений, принижений, на виїздах, по закордонах. Перемога Ляшка – це повернення справедливості, це повернення поваги до людини праці, це відновлення економіки, розвиток науки, культури, екологічні програми, захист зоозахисників і тварин, яких сьогодні нещадно вбивають. Я не дам вбивати, при президенті Ляшку не будуть вбивати. Ні собак, ні котів нікого вбивати не будуть. А будуть державні програми фінансування притулків для бездомних собачок. Я хочу, щоб всі мене почули. Тому що сьогодні люди бояться собак, а собаки бояться людей. Тому що і одних, і інших людей довели до бідності, а собак довели до того, що в стаї збиваються і шукають, де їм поїсти. Так от людям буде робота і зарплата, а собачкам будуть притулки, де в них буде тепло, добро і повага, і життя.